Китай відреагував на удар російського арешника та зробив термінову заяву. Про це поговоримо у цьому відео. Друзі, підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми працюємо щодня, аби ви знали правду, якою б некомфортною вона часом не була. У Пекіні радять накопичувати умови для швидкого припинення вогню та політичного врегулювання кризи. Китай у відповідь на удар Росії по Дніпру балістичною ракетою «Орешник» та погроз Володимира Путіна країнам Заходу закликав всі сторони зберігати спокій і стриманість. Про це сказав речник МЗС КНР Елін Сянь на брифінгу у п'ятницю 22 листопада. За поточною ситуацією всім сторонам необхідно зберігати спокій, проявляти стриманість, працювати над деескалацією шляхом діалогу та консультацій, а також накопичувати умови для швидкого припинення вогню та політичного врегулювання кризи. Так у Китаї називають війну Росії проти України. Лін Сянь додав, що позиція Китаю щодо українського питання полягає в сприянні врегулюванню політичними засобами та уникненню подальшої ескалації. Як відомо, нагадаю, 21 листопада росіяни завдали ракетного удару по місту Дніпро. Президент Володимир Зеленський повідомив, що ворог задіяв нову ракету, яка за характеристиками відповідає міжконтинентальній балістичній. Тим часом увечері того ж дня, тобто вчора, російський диктатор Путін заявив, що удар наносився начебто новітньою гіперзвуковою ракетою середньої дальності «Орешник». А сьогодні в ГУР повідомили, що Росія атакувала Дніпро з ракетного комплексу «Кедр». На ракеті було встановлено 6 бойових частин, кожна оснащена ще 6 супбоєприпасами. Підльотний час ракети з моменту запуску в Астраханській області до влучання в місті Дніпро склав приблизно 15 хвилин. Країна-агресор Росія атакувала вчора Дніпро, застосувавши балістичну ракету, ймовірно, зі складу ракетного комплексу «Кедр». Про це повідомило Головне управління розвідки ГУР Міноборони України в п'ятницю 22 листопада. Вказано, що підльотний час цієї російської ракети з моменту запуску в Астраханській області з полігону Капустин-Яр до влучання в місті Дніпро склав приблизно 15 хвилин. Швидкість на кінцевій ділянці траєкторії цієї ракети – понад 11 махів. Це понад 13 тисяч кілометрів на годину. Йдеться у повідомленні. За даними розвідки, до розробки ракетного комплексу «Кедр» залучалася низка підприємств військово-промислового комплексу РФ, зокрема, Московський інститут теплотехніки місто Москва, Федеральний научно-производительний центр «Титан-барикади» місто Волгоград, Главна особа конструкторське бюро «Прожектор» город Москва, концерн «Созвездія» місто Воронеж, научно-производственне предприятие «Спецэнергомеханика» город Москва, Научно-исследовательский центр спецтехники и конверсии «Континент», также город Москва. Випробування комплексу «Кедр» проходили на полігоні Капустин-Яр в Астраханській області РФ ще у минулому році та червні цього року. Ось така інформація, друзі, станом є на зараз. Дякую всім вам за довіру. Поставте вподобайку цьому відео. Обов'язково підпишіться на наш канал, якщо ще не підписані. Ми продовжуємо спостерігати тенденцію, що частина тих, хто дивиться наше відео, досі не підписані. Тому, будь ласка, зробіть це буквально просто зараз. Слава Україні, слава силам оборони і дякую всім вам за довіру. Побачимось тут на Ньюзрумі.